Ми продовжуємо програму «Прем-аналітика». З вами я, Іван Міглазов. Цієї години зі мною у студії політолог Олексій Якубін та політичний аналітик Максим Маньковський. Вітаю. Доброго дня. Говоримо далі про таке. Приватбанк Коломойському не віддадуть, запевнив Гончарук. Правку до закону про ДБР, необхідну для поновлення розслідування справ Майдану, проголосують у грудні, заявив Арахамія. Поблизу Петрівського та Богданівки почали демонтаж фортифікаційних споруд. Зараз з нами на зв'язку з приводу питання Приватбанку відомий економіст Андрій Новак. Добрий вечір. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, як ви зараз оцінюєте заяву пана Олексія Гончарука, нашого прем'єр-міністра? Оце заява, якщо чесно, то ні про що, тому що, наскільки відомо, за заявами попереднього власника Приватбанку, його сам по собі Приватбанк не цікавить. Його цікавить якась компенсація, і навіть він озвучував конкретну суму, це 2,5 мільярди доларів такої компенсації. Тому мова не йде, очевидно, про повернення Приватбанку попереднім власникам, а мова йде про те, що вони хочуть чи вимагають якоїсь компенсації от на цю конкретну суму 2,5 мільярди доларів. Тобто прем'єр-міністр мав би говорити саме про цю компенсацію, чи вона може бути взагалі, чи вона не обговорюється. Давайте зараз послухаємо прем'єр-міністр Олексій Гончарук під час виступу в Королівському інституті з міжнародних справ в Лондоні намагався переконати аудиторію, що олігархи не мають впливу на уряд і президента Володимира Зеленського. Зокрема, Гончарук наголосив, що Приватбанк попереднім акціонерам не віддадуть і повернення коштів не буде. Давайте послухаємо, що сказав прем'єр. Поки що нам кажуть, що немає по технічних питаннях. Скажіть, будь ласка, Андрій, зараз як ви оцінюєте, чи повернеться все ж таки Приватбанк? Немає вже зараз у нас на зв'язку. Зрозуміло. Пане Максим, давайте ми з вами спілкуємося, поки Олексій Якубін зараз затримується. Ну, давайте, я повністю підтримую те, що сказав колега. Дійсно, в інформаційному просторі Ігор Валерійович неодноразово вже заявляв про те, що, в принципі, Приватбанк мене не дуже цікавить. Мені цікаві кошти, які можуть бути мені повернуті. Це слова Ігоря Валерійовича. Але, ну, знаєте, як в бізнесі, так і в політиці, ну, ніколи не говори ніколи. Тому я не здивуюся, ми неодноразово вже спостерігали, коли Ігор Валерійович каже спочатку одне, потім він заявляє інше. Тому я не здивуюся, якщо, наприклад, там через рік чи там через місяць Ігор Валерійович скаже про те, що да ні, ну якщо кошти мені не віддають, ну віддайте тоді мені Приватбанк. Це дійсно це дуже довго граюча історія, вона дуже болюча для України, як для держави, тому що один із моментів, на які звертає свою увагу світова спільнота і, зокрема, Міжнародний валютний фонд, про непрості стосунки з паном Коломойським і про непрості оці перипетії, які стосуються Приватбанку. Тому я думаю, що і Зеленський, до речі, про це теж неодноразово заявляв, що ніякого повернення не буде. До речі, зараз вже є інформація, вона, до речі, є вже в відкритому доступі, що начебто представники «Слуг народу» готують зараз законопроект, який буде забороняти повернення банків їм і колишнім вкладникам. Ну, вони не можуть прописати, що заборона там повернення Ігоря Валерійовича Коломойського Приватбанку. Тому вони роблять таку широку статтю, що всім власникам не можна буде повертати ці банки. Наскільки це правда, я 100% не можу підтвердити, але я ж кажу, в інтернеті є така інформація. Тому я думаю, що, в принципі, згоден із колегою і все-таки згоден вірити в те, що навряд чи, не знаю, на рахунок компенсації це окрема історія, але повернення банку, ну, Ігорю Валерійовичу навряд чи відбудеться. Пане Максим, давайте зараз все ж таки послухаємо цитату Олексія Гончарука. У нас є дуже чітке розуміння, у мене, у президента, в уряду, що справа Приватбанку є показовою про Україну для усього світу.
Тому, звичайно, ми стоїмо на тому, що ні цей банк, ані кошти з нього не мають бути повернені попереднім акціонерам. Ну, Олексій Гончарук, він знову ж таки підтвердив наміри, і він переконав аудиторію, що олігархи не мають впливу на уряд президента Володимира Зеленського. А як ви вважаєте, чи мають все ж таки олігархи вплив? Ми знаємо, скажімо так, дуже багато людей, які дуже близькі до Ігоря Валерійовича, які зараз займають неабиякі пости. Ну, давайте, якщо казати в такому більш глобальному сенсі, то дійсно таке дуже спірне питання, що олігархи не мають впливу ні на уряд, ні на президента. Ми ж розуміємо і маємо досвід існування української держави останніх 28 років, що то один, то інший олігарх менше або більше, в принципі, впливає на політику і на державотворення, і на призначення. За різних часів, там, за часів Леоніда Кучми, пан Пінчук, зять пана Кучми, там, далі було вплив пана Ахметова за часів Януковича, за часів Порошенка. Та й Порошенка, ми ж розуміємо, Порошенка сам був частиною того олігархату, який зараз залишається тут в Україні. Зараз пан Коломойський має певний вплив на певне призначення, на певні державні структури. Наскільки він там високий чи невисокий, ну, мені важко сказати. Наскільки він впливає і в якій мірі теж, ну, я не думаю, що зараз ми можемо давати оцінку. Але ну, це є у відкритому доступі, це немає ніякої закритої інформації. Тому, звісно, що пан Гончарук буде заявляти про те, що ну, впливу немає. Ну, а як він хоче? Він сказав, да ні, ми підпорядковані пану Коломойському, він нам говорить, і ми це робимо. Ні, звісно, він буде заперечувати. Але, ну, і чесно кажучи, переоцінювати можливості пана Коломойського, я теж, ну, чесно кажучи, не наважився. Я все-таки, Зеленський, він на мій суб'єктивний погляд, він прогресує, він набирається досвіду, він все більше і більше починає розуміти у тих процесах, які відбуваються, як кажуть, кулуарні чи підкилимні оці боротьбі. І тому я все-таки більш прогнозую, що з часом він буде ставати все більш незалежним і незалежним. Ну, сподіваюся, що мої, чесно кажучи, прогнози справдяться. Ну, скажіть, будь ласка, яким чином тоді може все ж таки вирішитися конфлікт ось з Приватбанком? Ну, дійсно, це такий от конфлікт між державою і попередніми власниками. Ну, наскільки я читав останню інформацію взагалі, всі державні банки, зокрема і Ощадбанк, і Укрсиббанк, і Приватбанк, вони взагалі будуть виставлені на приватизацію. Ця інформація була у відкритому доступі. Те, що ну, я можу спрогнозувати, навряд чи, я ж вже казав, навряд чи він буде повернений попередніми власниками Коломойському і Боголюбову. З приводу компенсації за цей банк, ну, йдуть суди. Я думаю, ці суди будуть тривати ще дуже довго, тому що такі процеси, вони отак от не відбуваються. Наскільки вони будуть затягнуті, ну, я думаю, що експерти в банківській фінансовій сфері, вони могли би так більш досконало про це розказати, більш конкретно. Ну, я думаю, що це довгий процес. Який буде результат, я не наважуся спрогнозувати зараз. Ну, якщо вирішиться судові питання, скажімо так, рішення судів буде за паном Коломойським Боголюбовим, хто понесе відповідальність за ті дії, які були, скажімо так, при Петру Олексійовичу? Виходячи, знову ж, з досвіду незалежності України, часів незалежності України, з відповідальністю у нас дуже великі проблеми в державі. Єдине, що можуть понести, це політичну відповідальність. Ми бачили, що Петро Олексійович Порошенко поніс поки ще тільки політичну відповідальність. Він не став на другий термін, його не вибрали президентом. Він отримав дуже маленьку фракцію у Верховній Раді. З приводу юридичних тонкощів. Покарання. Ну, поки да, ну, ми вимушені це констатувати. З приводу юридичних моментів, з приводу кримінальної відповідальності, да, дійсно у нас проблеми. Ну, а хто має понести? Понести за що? Ну, якщо виявиться, що все ж таки Боголюбов і
пан Коломойський, вони праві, і не можна було, скажімо так, передавати, націоналізувати цей "Приватбанк"? Ну, це буде залежати від того, яке все-таки буде рішення суду, і що суд напише в своїй заключній частині. Тому що, ну, тут можуть бути різні моменти. Ну, звісно, в нас, якщо брати по великому рахунку, чому я сказав, що Порошенко поніс політичну відповідальність, тому що, ну, за все в нас відповідає президент. Якщо за часів Порошенка, а ми десь про це говорили, але розуміли, що певно є відповідальність того ж Яценюка, коли він був прем'єр-міністром, чи у Гройсмана, то зараз ситуація Зеленський, коли вся влада знаходиться в руках Зеленського, то за все відповідає президент. Як воно буде цього разу? Ви знаєте, ну, мені, чесно кажучи, вибачте, але дуже важко сказати. Єдине, що я впевнений на 100%, що з відповідальністю у нас дуже велика проблема. А скажіть, будь ласка, пане Максим, чи не здається вам, що Олексій Гончарук більш це казав для місії, ну, для МВФ, місії МВФ, які були занепокоєні тим, що Приватбанк може повернутися їх, ну, колишнім власникам? І зараз він робить все для того, щоб уряд, країна отримала новий транш. Місія МВФ, якщо я не помиляюсь, перший раз в травні вона вже приїжджала, поїхала без результату. Другий був приїзд в вересні місяці. І зараз, у 14 листопада, вони третій раз за цей рік вже приїжджають сюди в Україну. Може більше, з травня пам'ятаю. Для чого я це все веду? Дійсно, місія МВФ виставляє, вірніше, не місія, а МВФ виставляє певні умови. Ну, тут не може бути ні для кого це дивиною, тому що, якщо хтось дає вам гроші, він виставляє вам умови, він повинен бути впевнений, що ви їх повернете, ці гроші. Які це буде умови? Це можуть бути поради, це можуть бути жорсткі якісь умови, там, наприклад, там, терміни, чи якісь інші. Тому одна із умов, і це теж нема ніяким секретом, що Приватбанк, який був приватизований державою, яким власник якого стала держава, він не повинен повернутися в руки Коломойського і Боголюбова. Звісно, в них є свої причини на такі дії, на такі умови. А нам можна це не подобатися, ми можемо це не підтримувати, але в такому випадку ми повинні для себе розуміти. Якщо ми не йдемо на умови Міжнародного валютного фонду, то черговий транш, терміни чергового траншу, вони будуть ще відтягуватись. Я, до речі, вітаю заяви той же пана Маркарова, що з 23-го року ми взагалі не будемо брати кредити Міжнародного валютного фонду. Ну, дуже така класна заява. І якщо дійсно Кабінет міністрів і уряд вийде на такі можливості. Вона згадувала Польщу, яка не бере. Ну, я хочу, яка не бере і відмовилась від кредитів у тому році. Тому що, ну, в Польщі економіка розвита зовсім по-іншому, ніж в Україні, набагато краще. Ну, так, вони зараз вже самі можуть кредити вже давати Польща. Ну, тому, чесно кажучи, з одного боку, я дуже скептично ставлюсь до таких заяв. 23-й рік, через 3-4 роки. Де ми візьмемо гроші? Так, де ми візьмемо гроші. З іншого боку, я ж кажу, я буду тільки вітати це. Тому, знову ж таки, повертаючись до умов міжнародного ліфу. Але на даний момент ми не в 23-му році, а в 19-му. Пане Олексій Гончарук, можливо, саме для МВФ про це і казав? Як меседж посилки? Ні, тут я з вами повністю згоден, тому що ці всі останні кроки, до речі, прийняття закону про землю в першому читанні, це теж одна із умов наших західних партнерів, щоб показати, що, в принципі, ми рухаємося по якомусь плану. Знову ж таки, заяви з того приводу, що... Буде чим віддавати борг. Так, буде чим віддавати борг. З іншого боку, заяви по Приватбанку і Коломойському, дійсно, вони вкладаються у цю стратегію. Ну, не можемо хоча б зробити чи показати якийсь результат, ну хоча б зробимо якісь заяви. Угу. Ну, саме головне, щоб на цих заявах, скажімо так, і все не залишилось. Хоча... А тут далі йдуть інші заяви. Ну, давайте ж знову ж таки пригадуємо часи Порошенка. Було дуже багато заяв. Дій було набагато менше. Але Міжнародний валютний фонд теж розуміє. За часів Порошенка, коли були дії, розумієте, те, що він підписував, одразу знали всі, і він самий, що це він нічого робити не буде. Але ж ми повинні розуміти, що, вірніше, Міжнародний валютний фонд теж розуміє, що він не може залишити Україну без певних
певної фінансової допомоги. Ну, вони ж не хочуть, щоб тут конфлікт поширився, щоб тут почалось якесь таке бродіння, да, тут ніщета і все інше. Тому все одно, давайте згадаємо Грецію, да, і скільки там і казали, що і міжнародні уряди, і інші європейські структури. А ви знаєте, якими коштами? Там великі кошти, да. Близько 400 мільярдів да, доларів. Там дуже, там а знаєте населення якої Греції? Зараз не згадаю, не можу сказати, скільки. Ну, там близько 20 мільйонів. Ну, тобто може. 400 мільярдів на 20 мільйонів, я думаю, що я Україні би вистачило навіть. Я ж вам про це 50. Кажу, що заради стабільності в певному регіоні Міжнародний валютний фонд все-таки, ну, все одно буде давати гроші. Але з іншого боку, знаєте, от постійно кажуть, Міжнародний валютний фонд нам виставляє умови. А, пам'ятаєте, там за часів Порошенка одна з умов Міжнародного валютного фонду – боротьба з корупцією, антикорупційний суд, антикорупційні органи і все інше. А я постійно сказав, друзі, а нам не потрібна боротьба з корупцією? Ну, потрібна. Ну, так чому ми починаємо казати, що це якась забаганка Міжнародного валютного фонду? Тобто є моменти, по яким ну, ми можемо бути не згодні, по яким можемо сперечатися. А є моменти, які Міжнародний валютний фонд розуміє, що для того, щоб тут була стабільність, для того, щоб вони могли повернути свої кошти, ну, потрібно зробити це. І це вигідно і нам теж. Тому тут теж треба це все розділяти. Ну, що стосується боротьби з корупцією, це взагалі, як це кажуть, окрема тема, і саме Міжнародний фонд, і інші країни, вони бачать, що, наприклад, нам допомагають якимись там мільйонами, навіть там 1-2 мільярди, але ж вони бачать, що саме наші, скажімо так, урядовці, чи там хто може вкрасти ці гроші, виводять з країни набагато більше. Ну, тобто, зрозуміло, що вимога розслідування корупції в Україні, вона зараз лунає від усіх наших, скажімо так, і від Сполучених Штатів, і від європейських країн. Але ж, мабуть, нам зараз це не дуже цікаво. Повернемось за мить. Хамія повідомив про підтримку правки до закону про ДБР, яка необхідна для поновлення слідства у справах Майдану. Про це він сказав в інтерв'ю одному з телеканалів. Він зазначив, що це позиція фракції так само, як і всієї Верховної Ради. Втім, зазначив Арахамія, до наступного пленарного тижня, який розпочнеться 3 грудня, зробити це неможливо фізично, адже депутати працюють в округах. Таким чином, Давид Арахамія відповів на вимоги адвоката родин Небесної Сотні Євгенії Закревської, яка оголосила голодування через зупинення розслідувань справ Майдану. Ну, ось, до речі, ми, знаєте, закінчили з вами першу розмову в першій частині, що стосується розслідування корупції, а зараз саме головне, у нас 21 листопада, це річниця початку Євромайдану, 6 років вже пройшло, а віз, як кажуть, і досі там, так? Тобто на місці, нічого взагалі не зрухалося з місця. Більш того, зараз 20 листопада Генеральна прокуратура України передала всі справи, що стосується розслідування, тобто наша пісня хороша, починаємо знову. Так, до ДБР і так далі. Навіть ось ми бачимо, що адвокат Небесної Сотні вже оголосила голодування, тому що ну, це дійсно навіть на психіку людини тисне. Що робить зараз? Ну, давайте спробуємо. Саме потерпілим сім'ям, які ось люди загинули, родичі, близькі на Євромайдані. Причому, скажімо так, по дві сторони цього конфлікту. Ну, давайте спробуємо розбиратися по порядку. Давайте почнемо з емоційної частини. Мені людині, яка 21 числа 13 року теж одної з перших вийшла теж на Майдан, мені це теж дуже болить. Тому що я бачив ту синергію, я бачив запити людей, які були тоді на Майдані. Ну, якщо б їм і нам всім 6 років тому назад сказати, що за 5 років не буде не зроблено нічого, я маю на увазі по розслідуванню. Ну, якщо чесно, стало гірше. Ну, я би, чесно кажучи, не повірив це, от відкрите кажу. Тобто, дуже я просто бачив той настрій, з яким ширим відкритим серцем люди туди виходили, як вони бажали, щоб які зміни відбулися в цій країні. Ну, дійсно, навіть я от переглядаючи фотографії, знаєте, навіть іноді хочеться плакати просто. Тобто, ти бачиш людей з такими відкритими, ширими очами, з вірою в цих очах, розумієте? Вони ж насправді виходили, насправді виборювали цю свободу. Вони хотіли жити, як в Європі. Тобто,
А зараз ми... Тому я дуже, чесно кажучи, розумію, про що каже Євгенія Закревська, яка об'явила голодування. Я розумію її емоційний стан. Людина постійно кожного дня, кожного тижня стикається з і розмовляє з родинами, яка відвідує постійно суди, які проходять по цій справі. Дійсно, в емоційному стані це дуже важко. Якщо ми з вами все-таки, ну, відкрито кажучи, все спостерігаємо все-таки зі сторони, якось з боку, то вона постійно в цих процесах. Ну, я про це і кажу. І мені дуже, чесно кажучи, як людині, дуже важко взагалі зрозуміти, як от ці 6 років такого напрягу, як вона витримує, жінка, як вона це витримує, оцей напруження. І кожна сім'я зі своєю болю до неї. І вона пропускає через себе всю біль. Це емоційні речі. Якщо казати практичні речі, то ну, це ж не ноу-хау для України, яке ще Україна знаходиться якось так окремо. От такі справи, вони дуже важко проходять, тому що вони гучні. Тому що дуже багато бази, яку треба зібрати. Дуже багато слідчих експериментів. Наприклад, ситуація, яка відбувалася на початку 90-х, якщо я не помиляюсь, в Литві. Тільки через 19 років були вироки по тих подіях. І це, ну, дуже багато є таких прикладів. Я ні в коєму разі не хочу виправдовувати слідчих чи того ж пана Гарбатюка. Я все-таки вважаю, що кожен повинен нести свою відповідальність. Тепер безпосередньо по роботі цього відділу. Дійсно, через 6 років нема не одного вироку. Через 6 років взагалі не зрозуміла ситуація, а хто стріляв, а хто вбивав в майданці. І оце мене всього більше всього пригнічує. Дуже багато фото, відео є, люди бачили. Ми могли би навіть зараз не мати тих ще вироків, могли йти судові процеси, але країна би вже знала, що да, от є люди, які підозрюються, які стріляли, які знаходяться на лаві підсудних. Але їх немає зараз. І тому Є свідчення людей, які давали свідчення прокуратурі чомусь в Білорусі, а не в Україні. Тобто ми зараз навіть не хочемо цих свідків приймати, прийняти, так? Тобто допросити їх, допитати. Ну, я не розумію, що коїться насправді. І дуже багато людей не розуміють. І оце нерозуміння, дійсно, ну, по-перше, породжує низку різних чуток. А що хтось хоче приховати, що немає політичної волі, що комусь це вигідно. Оце все накручується, тому що немає ясності, і ми не бачимо прізвищ, вірніше, ми не чуємо прізвища тих людей, і ми взагалі не розуміємо, хто це зробив. І останнє ще з цього приводу. Ота ситуація, яка зараз відбулася в прокуратурі, те, що слідство з 20-го числа, вона вже прокуратура, Генеральна прокуратура не має права вживати. Воно вже заморожено. Але справи в ДБР ще не передані. Та частина прокурорів, яка займалася це, вона не може просто автоматично перейти. Це про те, що каже Арахамія, що цю поправку треба було проголосувати. Вибачте мені, ну у вас в турборежимі в вересні, ви там приймали закони, ну про 56, що це завгодно. 56 законів. Ну що, ви що не знали, що 20-го числа закінчиться? Да знали ви це прекрасно. Ні, в першу так, чергу звісно, ви повинні були це проголосувати. Тому те виправдання, яке ми зараз чуємо від Арахамія, ну, для мене це просто виправдання. От я його особисто не сприймаю. Я вважаю, що це ну, дуже великий прорахунок про президентську і про владну фракцію. Тобто вони забули, чи це навмисно було зроблено? Як ви вважаєте? Я не хотів би говорити, що це навмисно. Я не хотів би все-таки говорити, що це навмисно. У мене нема таких фактів. От якщо б в цій фракції були люди, які безпосередньо могли б впливати, чи були якось задіяні в тих процесах, можна було про це говорити. Ну, ми можемо дуже багато, ну, те, що я бачу, ми можемо багато закидати представникам «Слуги народу». Ну, я не вірю, що в них є якась зацікавленість, щоб взяти і поховати справи Майдану. Тому я все-таки думаю, що це от та турборежимна недбалість, яку там, ну, от, як вони обіцяють, 3 грудня вони обов'язково її виправлять. Ну, дуже багато обіцяно. І дійсно, в турборежимі було прийнято 56 законів, навіть дуже багато законів, ну, ми навіть не знаємо, що було прийнято. І зараз в турборежимі приймається закон про ринок землі, наприклад, за 2 тижні ще буде в другому читанні він розглядатися, якісь там поправки дуже будуть цікаво, будуть внесені. А ось то, що стосується розслідування на Євромайдані і злочинів, наприклад, генеральний прокурор Рябошапка нещодавно
недавно заявив, що декілька томів були, ну, кудись пропали. І як їх поновити, ну, це неможливо. Ми вже не кажемо про ті самі дерева, якісь, які, ну, як, ну, дуже швидко засохли, і їх треба було спилювати, так, про фасади будівель і наступне. Що це означає? Ну, як, пропали, наприклад, там два чи скільки томів? Ну, давайте справа. Так. Ну, дійсно, дуже багато часу було втрачено на самому початку, це весна 2014 року. Дійсно, можна дуже багато претензій закидувати тому же Махницькому, першому генеральному прокурору після Революції Гідності. З іншого боку, я теж пам'ятаю дуже класні ті часи, це початок російської агресії, це віджатий Крим, анексія Криму, це початок військових дій на Сході, на Донбасі, в Луганській області. Це коли Янукович втік, в казні там залишалось не так багато грошей. Прийшла нова влада. Тобто, ну, давайте відкрито казати, ну, був дуже великий бардак. І тому, звісно, я дуже хотів би, щоб в перші часи, іменно ті часи, коли по максимуму можна було зібрати докази, провести якісь слідчі дії, ну, це не було зроблено. Але, ну, не було зроблено. Я думаю, що пан Махницький, ну, буде перше відповідати там перед своєю совістю, що йому це не вдалося зробити. Чому йому, ну, не вдалося, знаєте, я не знаю. Дуже багато буде, ви кажете зараз про те, що, ну, раніше там Махницький, ще там хтось. Ну, потім Єрема був, так, потім Шокін був. Рябошапка зараз. Тобто, ну, все йде до того, що, наприклад, справа Майдану може взагалі ніколи не розслідуватися. Ну, якщо навіть і при той, і при цієї влади вже пропадають справи, поновити їх не можливо. Тобто, є такий варіант, що взагалі вона буде закрита? Я не вірю в такий варіант і скажу чому. Справа тут навіть вже не у владі чи в політичній волі влади. Люди просто не дадуть не розслідувати це. Якщо зараз, ну, все-таки пройшло 6 років, і то ми бачимо, який є накал, і це ж не тільки там 21 листопада чи 20 лютого. Є люди, які постійно опікуються цим, такі як Євгенія Закорєвська, як інші адвокати Небесної Сотні, є родини Небесної Сотні. Це дуже болюча рана для всього українського суспільства. Єдине, що дійсно воно може затягуватись на десятиріччя. Оце у цього я, ну, я не кажу, що я цього боюсь. Тут нічого не робить, а і далі, скажімо так, передавати ці справи можна з кожним прокурором кудись. Так воно 10, 20, 50 років, коли... Не думаю 10, 20, 50. Але все одно, як кажуть, терпець урветься. Ну, от, ну, я не хочу порівнювати це зі справою Гангадзе. Ну, якщо, ну, там, найближче десятиріччя ми не почуємо прізвище, якщо ми не побачимо тих людей, які винні в розстрілах на Майдані, я думаю, суспільство буде задавати зовсім інші питання і зовсім іншим акцентом до тої влади, яка буде там через 5, через 10 років. Я оце таки даю певний термін, тому що ж, ну, ми бесіди з вами говорили, що ці такі справи, вони дуже важко йдуть, вони дуже, дуже важко розслідуються. У нас нема досвіду, розумієте, нема досвіду розслідування таких справ. Ну, ми ж неодноразово вже говорили, в чому проблема? Ну, у нас є досвід не утримувати справу, які у нас це є. Це поганий досвід. Щоб вони зникали. Це такий досвід у нас є, розумієте? Да, це поганий досвід. Але я кажу от зараз навіть о тих там слідчих, які сумлінно виконують свої обов'язки, які не граються, наприклад, в політику і не мають там своїх яких корисних. То їх теж дуже багато. От я ніколи не був прихильником тієї теорії, що, наприклад, всі депутати, вони погані. Вони теж різні. Як різні журналісти, як різні експерти, так і різні слідчі. До чого я все-таки веду? Я думаю, що такі люди, вони все-таки доведуть ці справи. А від суспільства вже завдання, щоб політична воля була, щоб ці справи були доведені до суду. Я чому кажу про суд? Дуже багато зараз людей каже, от у нас немає вироків, тому що в нас погані суди. Ну, я не сперечаю, що в нас суди не самі кращі. Та але так само в нас не самі кращі прокурори, не самі кращі слідчі, да, які приходять з такою доказовою базою, що не один суддя, навіть якщо він не хоче, ну, він не зможе винести вирок, ну, тому що нема справи, нема доказів, по чому виносити. І це теж проблема. Ми
ми це, ну, про це теж повинні говорити. Тобто комплексна проблема всієї системи, не освіченості цієї системи, не фаховості. Ну, це ж правда. Тому не треба вішати, от я вважаю, то, наприклад, тільки собак, наприклад, на тих же суддів, чи на тих же слідчих, які не можуть розслідувати це. Тут комплексна проблема, яку, на превеликий жаль, ми не можемо на даний момент вирішити. Ну, це правда. Ну, от зараз пан Сергій Горбатюк, він пов'язує, скажімо так, своє звільнення з Генеральної прокуратури саме з тим, що він розслідував справу на Майдані. Чи згодні ви з цим? Я чув ці заяви пана Горбатюка, ми з ним особисто не знайомі, але через моїх знайомих, які його характеризували як нормальну, порядну і фахову людину, я можу в це вірити. Те, що був певний спротив, і те, що він чинився певними чиновниками часів Януковича, я можу в це повірити. Важко дуже сказати, наскільки він був сильний, наскільки був реальний. Наскільки от в цій невдачі, а я вважаю все-таки, що 6 років нічого не розслідувало, це все-таки невдача, то все-таки чого більше? Спротива чи непрофесіоналізму? Я думаю, що всього помаленьку і того. Тому я думаю, що тут вина і як Сергія Горбатюка, так і Юрія Луценка, який заявляв неодноразово, що ці справи повинні бути розслідувати, так і прокурорів, які ми згадали. І Шокіна, і Єрему, і Махницького. Ну, звісно, президента Порошенка. Ми вже це говорили. В цій країні за все відповідає президент. І він несе політичну відповідальність. Я сподіваюся, що настануть ті часи, коли президенти, прем'єр-міністри начнуть в цій країні нести і кримінальну відповідальність. Зараз які скандали йде в Ізраїлі? Треті вибори за рік. Вони ніяк не можуть сформувати кабінет міністрів, вибрати прем'єр-міністра. А все чому відбувається? Тому що проти Нетаньяху відкриті кримінальні справи. Є звинувачення в корупції пана Нетаньяху. Ну, Ізраїль це може, це ж нормально. Ну, я сподіваюся, що в Україні не будуть красти, не буде корупції. Але якщо вона буде, то навіть президент може понести за це кримінальну відповідальність. Ну, в багатьох країнах, до речі, ми можемо саме дивитися, як і в європейських країнах, навіть на за менші скандальні історії, одразу і прем'єр-міністр, і президент йдуть у відставку. Ну, ми поки що, скажімо так, до цього не дійшли. Ми навіть не прем'єр, а президент. У нас навіть депутати після певних скандалів не хочуть складати свої мандати. І кажуть, ну, ми тут не винні, якось це нас оговорили, да ми це боремося з корупцією. Це ж не тільки зараз. Ми пам'ятаємо той кейс з паном Розенблатом, з паном Мосійчуком, коли ми бачили певні відеозаписи з людьми, які схожі на пана Розенблата і пана Мосійчука. А потім що нам розказували? Що це все неправда, що це все незаконно було записано, а в результаті так вони корупціонери чи ні? Ми так і не отримали відповідь. Ну, дивіться, пане Максим, наприклад, Сергій Горбатюк, він вірить, що все ж таки можна довести справу Майдану до кінця. Але ж не при цьому генеральному прокурорі. Тобто влада повинна змінитися. Це не є це натяк, з вашої точки зору, що все ж таки, чому влада побоюється вони розслідувати справу Майдану? Тому що можна вийти самі на себе. Знаєте, мені важко коментувати особливо зараз слова пана Горбатюка, якщо вони... Ох, добре, як ви вважаєте, чи можна в цієї справі вийти самі на себе? Я просто до чого це все веду. Якщо б це ми з вами там зустрілися рік тому назад і розмовляли за часів Юрія Луценка і пана Порошенка, тут би я мог би погодитись з паном Горбатюком. Ну, зараз вже новий президент, а зараз вже новий генеральний прокурор, пан Рябошапка. Якого... Ну, відверто кажучи, багато людей залишилися ще з минулого. Залишилися, ну, ми ж знову повертаємося до самого, що за все відповідає в нас пан Зеленський. Ну, якщо він призначив пана Рябошапку, значить він за його відповідає. Я просто не можу зрозуміти, в чому особиста зацікавленість пана Зеленського не розслідувати ці справи. Ну, я наскільки я пам'ятаю, за часів Майдану пан ніхто Зеленський не, може не, розуміти, але не займався політикою. Він критикував всіх і тролив всіх зі сцени 95-го кварталу, тому от який йому сенс? Ну, мені важко, чесно кажучи, коментувати слова пана Горбатюка. Причинно-наслідковий зв'язок я не бачу тут. Тут важко коментувати навіть дії Верховної Ради, той самий монобільшості, які, скажімо так, не внесли свого часу там до 3 грудня і висловили пана Давіда Арахамія, що вони не встигли, тому зараз заморожена ця справа і так далі. Розумієте, є дії. Тобто ми всі бачимо дії. І коментувати ці дії ми не можемо, не знаємо, яким
таким чином, тому що ми бачимо намагання пана президента нашого, скажімо так, крок до миру зробити, все, скажімо так, щоб встановити справедливість в Україні, але ж дії його підлеглих і саме депутатів Верховної Ради, ну, вони якось відрізняються. Ну, зараз да. У нас є дзвінок, давайте ми зараз послухаємо нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Львівщина, Ігор. Дуже приємно. Люблю цей місто. Хотів би задати питання. Питання таке. Дивіться, ви говорите про порушення в різних галузях життя нашого. От я би хотів послухати вашого гостя. Які зараз можна запропонувати стримуючі фактори для того, щоб зупинити ці порушення? Наприклад, людина пішла, зрізала деревце для того, щоб зготувати собі їсти, так? І вона має кримінальну справу, їй вже от до відповідальності. А вони крадуть паровозами, ешелонами і так далі, і ніхто не відповідає. Зрозуміло, дякую. Дякую. Ну, дуже багато таких запитань. Що треба зробити? Ця історія, про яку питає шановний дозвонювач, ну, вона почалась не зараз, вона тягнеться на протязі 28 років незалежності України. Як я її бачу цю історію? Оцей суспільний договір, що вони крадуть там ешелонами, а ми тільки деревце зрізаємо, ну, він приводить до того, що... Навіть не для продажу, а, скажімо так, для побудови хати. Він приводить до того, що ми ходимо, рухаємося постійно по одному і тому ж колу. Вони ворують по-крупному, ми по-мілкому. А держава не змінюється. Ми не можемо вискочити на новий віток, знаєте, як спіралі. Тобто ми по колу, а нам потрібна спіраль. От якщо ми будемо і далі толерувати такі речі і казати, що ну от по мілочі, це можна, тому що вони це роблять по-крупному. Я вважаю, не можна і по мілочі, і не можна по-крупному. От якщо буде у людей, у суспільства буде така позиція, ну ми зможемо щось змінити. Хоча я повністю згоден, що коли ті сидять там і не відповідають, беруть якихось стрілочників, чи беруть оту людину, про яку дозвонювач розповідав, ну дійсно це неправильно. Але відповідальність повинна бути одна для всіх. Майдан для чого виходив? Відповідальність повинна бути однакова для всіх. Незалежно, чи ти генеральний прокурор, чи ти слідчий, чи ти простий там робітник на якомусь підприємстві. От якщо ми будемо з самого початку відноситись як до себе, так і до них однаково, і справать не до вдерців, давайте вийдемо на вулиці і подивимося відношення людей, ну, наприклад, до навколишнього середовища, коли викидується сміття, вибачте мені, просто на дорогу. Пане Максим, я зрозумів, ви експерт, ви політолог, але ж знаєте, ось мені завжди хочеться відповісти дуже простою мовою, особливо ось людям, пересічним громадянам України, які от дійсно, вони вже їх задовбало таке життя і така несправедливість, вони не бачать з цього виходу. Можна, і мені все завжди на думку згадає, ну, постійно тільки одне прізвище приходить і хочеться відповісти нашому телеглядачу. Я думаю, що це буде тоді, коли прийде до нашої країни такий президент, як, наприклад, Сталін. Ось при Сталіні дуже швидко буде порядок, але кожна людина по-своєму сприймає цю особистість історичну. Справа в тому, що я от, давайте так, уже от на вашу тезу, якщо можна, я відповім. Я дійсно теж неодноразово задумувався над цим. Але проблема Сталіна і з ними, ну це диктаторів чи тиранів, давайте як по-різному. Зараз наша країна зайшла в такий глухий кут. Ні, я зараз хочу сказати не про це. Справа в тому, якщо б людина могла зрозуміти, коли вона зупиниться, ну, наприклад, от вона взяла, посадила всіх корупціонерів по безпреділу і сказала, все, от далі у нас починається демократія, все. У Сталіна були інші методи. Да, але, ну, ні Сталін, навіть, ні Гітлер, ні, вони ж не зупинялися, вони йшли далі. І далі вже от по цю грибінку попадали, Після мирової світової війни, ви ж пам'ятаєте, за декілька років, як Радянський Союз і саме Україна в тому числі, як економічно, скажімо так, піднялися. Правильно. А ми за роки незалежності все більше у прірву. А скільки людей, невинних людей, згинуло у Сибиру? Ну от скільки? Ну про це теж треба говорити. Давайте переходимо до іншої тематики. Це
Да, це дуже велика дискусія, так. Да. Дійсно. Поблизу Петрівського. Поблизу Петрівського та Богданівки почали демонтаж фортифікаційних споруд та інших об'єктів військового призначення. Про це повідомляє Держслужба з надзвичайних ситуацій. Нагадую, розведення сил на лінії розмежування в районі Петрівського та Богданівки розпочалось 9 листопада. Воно так само, як і розведення в Золотому, було умовою, яку мала виконати Україна для зустрічі в нормандському форматі. Ось за що дуже багато людей вдячні президенту Володимиру Зеленському, то що він все ж таки робить реальні кроки, наскільки б вони болючі були, скажімо так, для однієї половини населення українців. Але ж всі знають, що мир – це головне за будь-яку ціну. Ну от дійсно 70% підтримують. До нас приєднався зараз Олексій Якубін. Добрий вечір. Я перепрошую через тянучку в місті ввечері. Так. Ми зараз підійшли саме до того, що проходить демонтаж фортифікаційних споруд на лінії зіткнення. Ну, скажіть, будь ласка, що далі нам очікувати? Ну, дивіться, я думаю, що взагалі от ситуація, яка у нас зараз є на Донбасі, вона демонструє нам певний прогрес. Тобто, чому? Тому що, по-перше, ми знаємо, що 9 грудня буде зустріч у нормандському форматі. На мою думку, це вже є маленькою, але є перемогою. Тому що у нас остання зустріч була в кінці 2016 року, і після того була повна заморозка цього процесу. Тобто західні лідери розуміли, що Порошенко дуже багато любив говорити про Мінськ, але по суті, всередині країни ми бачили, була дуже чітка установка не виконувати пункти Мінських домовленостей. А наразі ми бачимо, що цей, скажімо так, крига нарешті трохи почала сходити. Тому що мені здається, що сам факт того, що зараз цей міст – це такий своєрідний символ, тому що це першу чергу, ну знаєте, краще будувати мости, а не стіни, да? як у нас раніше демонструвалася така позиція. Ну а по-друге, це частина процесу, тому що, дивіться, повернулись кораблі, да? Повернулись моряки, відбулось розведення і успішне розведення в двох точках, тобто в Золотому і Петрівському, ну, а до цього служиться Луганському. Ну це поки що на рівні обговорення. Плюс, нарешті була фіксація формули Штайнмайєра в контексті послідовності виконання мінських домов. Тобто, по суті, мені здається, що Зеленський, от він все ж таки усвідомлює, що коли його обирали президентом, що його обирали з певним мандатом. Мандатом на досягнення або певні кроки, пов'язані з мирним врегулюванням. Зрештою, ми це наразі бачимо. Неодноразово Володимир Зеленський казав, що це його головна мета, що він президент миру. І це, ну, дійсно йому вдається. Ну, я думаю, що, знаєте, його Володимир Зеленський можна критикувати за якусь там... Уряд можна критикувати за різні позиції, але от в контексті Донбасу, мені здається, що все ж таки, незважаючи на всі складнощі, можливо, не так швидко, як би цього хотілося, але певний процес, прогрес іде. І я, наприклад, вважаю, що в даному випадку цього хоче, і ми бачимо, соціологія це показує, переважно домінуюча більшість українських громадян. Хоче от саме таких послідовних, але все ж таки кроків в напрямку більш-менш стійкого миру. А що від нормандського формату нам слід очікувати? Дивіться, там є ціла низка питань, які там будуть підніматися. Ну, по-перше... Ну, кажуть, що, в принципі, текст, він вже є. Комюніке кінцевого, але я думаю, що тут треба, так, знаєте, 50 на 50. Я думаю, що... Неодноразово представники Росії казали, так, що вони не поїдуть на нормандський формат, представники Росії, поки тут не буде узгоджений текст. Вони будували свою позицію, наскільки я розумію, на тій ідеї, що зустрічати заради зустрічі немає ніякого сенсу. Ну, в принципі, тобто, десь тут є логіка. Ну, звісно. Тобто, якщо зустрічатись, то зустрічатись в контексті обговорення конкретного фрейму, ну, скажімо так, певних рамок, навколо яких можна вести дискусію. І от щодо таких рамок, по-перше, це пролонгація або модернізація закону про особливості самоврядування окремих районів Донецької та Луганської області. Тому що не секрет, що до кінця року він закінчиться. Той закон, ну, тобто, це сплячий закон, але він втрачає... Ви маєте на увазі надання особливого статусу Донбасу?
Ну, я це називаю особливості самоврядування. Як це закон називається? Ну, так, щоб це було зрозуміло телеглядачам. Ні, я розумію. Особливий статус. Так, особливий статус. Але, ну, знаєте, це трошечки теж нас вводить в оману, коли ми говоримо особливий статус, тому що у нас це поняття почало активно демонізуватися. Хоча в законі йде мова про особливості самоврядування. Хоча, до речі, в Конституції України у нас є теж, окрім, не лише автономна Республіка Крим, у нас має автономія, а у нас є особливий статус міста Київ і міста Севастополь. Так, тому речі. Говорити про те, що це таки прям невідома нам позиція, особливий статус, але все ж таки про законі йде мова про особливості самоврядування. В принципі. Я вважаю абсолютно... Ну, а чому, якщо у нас місто Київ, Ставатополь має особливий статус? Ну, дійсно. Ну, я... там трохи особливий статус, у нас інший, Олексій. Але є. Але є, погодьтесь. Ні, він є. Таке поняття... Це ж саме, як і в назвах. Таке поняття є. Давайте називати так. Ну, а якщо по суті, він же різний. Ну, так, але погодьтесь, що саме поняття особливий статус є. Ну, то це насправді важливо, мені здається. Але все ж таки більше, я тут скоріше волів говорити про особливості самоврядування, тому що так закон це називається, особливості самоврядування. Мені здається, що коректніше було в даному випадку говорити про особливості самоврядування. Ну, тобто це одна позиція. Друга позиція – це обмін або звільнення утримуваних осіб, великий обмін, да, або звільнення. Я так розумію, що також це може бути темою розмови в нормандському форматі. Володимир Зеленський теж, до речі, про це говорив. Всіх на всіх. Так, да, всіх на всіх. Третя тема – це теми, пов'язані з соціогуманітарними питаннями. Наприклад, ситуація пов'язана з тим, що все ж таки Україні потрібно думати про відновлення соціальних виплат для мешканців Донбасу. Ви знаєте, це саме головне питання. І Україна може, насправді, може це зробити. Це соціально-гуманітарне питання, що стосується Донбасу. Так, Україна може це зробити. Я, ну, плюс в цьому ж контексті це з полегшення ситуації з пунктами пропуску, тому що якщо ми візьмемо просто статистику по кількості людей, які, до речі, померли на пунктах пропуску, то вона, ну, є вражаючою. От насправді є вражаючою, тому що не секрет, що частина людей, які постійно доводилось їздити, це були якраз люди, ну, які отримували виплати. Віку. Ну, це люди, ну, пенсіонери, люди, які отримували соціальні виплати, і вони просто не витримували цю ситуацію. Тобто з цим треба щось справді робити. Плюс я не виключаю, що питання газу так само може бути одним з питань, які буде розглядатись в межах нормандської зустрічі, тому що наразі ми бачимо, що «Нафтогаз», в мене таке складається враження, навпаки проводить політику, щоб максимально зірвати будь-які перемовини щодо транзитного газу, майбутнього газового контракту. І може так статися, що саме нормандська зустріч тут буде одне з тих зустрічей, де нарешті ми щось почуємо про це. Ну, тому що, це дивіться, питання можливо врегулювати. Так, тому що, дивіться, у нас насправді до кінця року закінчується не лише от закон про особливе самоврядування, да, це спляче, але й газовий контракт. І нам треба щось з цим робити. Тому що, ну, по суті, якщо у нас не буде на наступний рік нового транзитного контракту, на секундочку, це близько 3 мільярдів доларів, які ми отримаємо від такого транзиту. В самій інфраструктурі, от в цій цій екосистемі газу, працює близько, там, по різним, за різними оцінками, близько 50 тисяч людей. Тобто це, ну, це просто... Ну, це зараз болюче питання. Тобто, так. Дивіться, у нас бюджет, у нас ВВП України десь трохи більше 100 мільярдів доларів, а якщо ми втрачаємо 3 мільярди доларів, ну, можемо порахувати, скільки ВВП ми можемо потенційно втратити. Тобто тут треба робити, ну, робити якісь чіткі кроки. І більш того, нам потрібно отримати контракт, ну, очевидно, мабуть, не на один рік, а на трохи більший термін. Ми чули позицію України щодо 10 років, але я думаю, що це якраз питання перемовин. Наскільки може бути цей контракт і який він може бути? Тому що, з одного боку, є, була наробка, да, ми пам'ятаємо позиції частини опозиційних політиків, коли Бойко Медведчук їздили в Москву, то вони там говорили, що можемо дуже домовитись. Дуже швидко якось. Так, да, але говорили, що можемо домовитись і про знижку мінус 25, і про транзит, але влада цього питання якось так не... Ну, не використовувала, скажімо так, ці речі. Ну, можливо, Володимиру Зеленському вдасться в межах нормандського формату щось додати або отримати додатково з цього приводу. Ну, як мінімум, оці всі питання, погодьтесь, це вже величезна кількість питань, які, ну, я думаю, якщо, ну, зустріч в нормандському форматі пройде лише в межах цього фрейму, це, мені здається, буде мега-супер успіх. Зрозуміло, зрозуміло. Якщо по кожному з них будуть певні досягнення. Давайте повернемося, що стосується соціально-гуманітарного питання з Донбасу. Зараз дуже велика кількість, скажімо так, експертів, вони замислюються саме над тим, а що зараз Україна
з економічним нашим станом може запропонувати людям Донбасу? Я маю на увазі ціни на житлово-комунальне господарство, проїзд в транспорті і ціни навіть на продукти харчування. Тобто ми зараз бачимо деякі категорії цін там на продукти харчування там дешевше, ніж в Україні. Більш того, житлово-комунальні послуги там в 3-4 рази дешевше, ніж в Україні. Транспорт там в 2 рази дешевше, ніж в Україні. Дуже багато таких аспектів. Тобто, що зараз ми можемо запропонувати людям Донбасу? Чому вони захочуть до нас повернутися? Ну, давайте почнемо все-таки. Я не думаю, що найближчим часом громадяни України, які зараз проживають на тимчасово окупованій території, найближчим часом зможуть повернутися сюди. Чи не підконтрольні території? Ні, я просто не до чого. От ми почали з нормандського формату. От я дуже багато тез підтримую, що каже Олексій. Але от я впевнений, що 9 число – це буде певний рубікон для Володимира Зеленського. З одного боку, йому треба щось вирішувати, з іншого боку, він не може його перейти. Тому що один рубікон він вже сподолав. Тому що є два основних моменти, без яких вирішити цю проблему практично неможливо. Перше, це вибори. Тому що якщо зараз вони проводяться в таких умовах, які зараз там відбуваються, ну ми розуміємо, що ми там отримаємо. Це перше. І друге, хто буде платити за цей банкет? Я маю, хто буде платити за відновлення Донбасу? От без вирішення цих двох проблем, питань, чи як ви хочете це назвіть? Ну нічого не можна вирішити. Ну дивіться, наприклад, представник ООН, я забув прізвище, ім'я і прізвище, там жінка, ну але ж вона сказала, що Україна повинна бути виплатити всі репарації Донбасу. Я думаю, Путін теж саме так вважає, що Україна повинна. Ні, я кажу про ООН. Ні, Путін теж саме вважає. Давайте так, вона говорила, є позиція щодо соціальних виплат. Щодо економічного відновлення Донбасу, я з вами погоджу, що це питання окремої дискусії. Хто має нести такі витрати за відновлення? Я, до речі, не виключаю, що це може бути якийсь спільний фонд з європейцями. До речі, якраз офіційний Київ, до речі, теж може ставити це питання. За рахунок яких коштів, не знаю, план Маршалла для Донбасу? На виконання Мінських домовленостей. Чому ми зараз не можемо, скажімо так, скористатися цією нагодою і залучити європейців до вирішення цієї проблеми? Ми маємо про це говорити. Не тільки на словах. Насправді це банально можна, це може бути вигідно європейцям. Зараз, от якщо говорити про торгові відносини Європейського Союзу і Росії, колись вони були близько 450 мільярдів доларів торговий оборот євро між Росією і Європейським Союзом. Зараз це близько 300. Тобто санкції – це близько 150 мільярдів євро втрати, які Росія, ну і частково Європейський Союз, очевидно, вони несуть. Тобто можна говорити, що якщо ви хочете зняти частину санкцій, прив'язану до Донбасу, то, будь ласка, частину коштів можна перенаправити на Донбас. Ви знімаєте санкції, відновлюєте торговий оборот, частина коштів йде на Донбас. Але це питання перемовин. Правильно. Ну, без вирішення цього питання, ну, далі рухатись просто неможливо. Бо що ми отримуємо тоді? Зараз ми проведемо вибори там, Європа скаже все. Там же ви вибрали своїх нових лідерів, там пройшли демократичні вибори. Тепер що хочуть, то і робіть там. І тоді от ті люди, про яких ви питали, чого я підвожу до вашого питання, які скажуть, підождіть, так ми жили тут, Росія нам компенсувала газ, комунальні послуги, ми жили по дешевих тарифах, а тут повертаємося в Україну. Ми ж розуміємо, що це буде відбуватися. Тому це певна паска, в яку нас намагаються загнати. Чому я сказав, що 9 числа для Зеленського рубікон? Він не може його перейти, а якщо він не приймає ніяких рішень, то які сенси є зустрічі? Дивіться, а не факт, що це зустріч остання. Я не виключаю, що якщо успішно пройде зустріч в нормандському форматі в Парижі, то десь через 2 місяці може бути наступна зустріч, але ключове, щоб на цій зустрічі було вироблено певний таймінг, що має бути зроблено і Україною, в тому числі, можливо, в першу чергу Україною, для того, щоб відбулася наступна зустріч. Дякую, наприклад, прийняття нового закону. Тобто тут можна говорити про такі позиції. Дискутувати можна. Так, вже у нас час завершився. Я дякую за розмову цієї години. Зі мною у студії були політолог Олексій Якубін, який запізнився, та політичний аналітик Максим Маньковський. Не перемикайтесь, продовжуємо за коротку паузу.